ефірі новини на відкритому у студії Яна Степаненко. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Людська легковажність призвела до трагедії. У Дніпрі через вибух в квартирі на вулиці Софії Ковалевської постраждало двоє людей. 17-річна дівчина через отримані травми впала в кому, а чоловікові відірвало руку по лікоть. Його доправили до 6-ї міської клінічної лікарні, а дівчина зараз перебуває в лікарні імені Мечникова. Її стан лікарі оцінюють як дуже важкий. У неї тяжкі поранення головного мозку і численними металевими уламками уражені життєво важливі органи. Стан пацієнтки вкрай важкий. Пацієнтка знаходиться в реанімаційному відділенні. Проводиться інтенсивна терапія. За ніч перелито приблизно 4 літри препаратів крові. На жаль, стан пацієнтки настільки важкий, що проводити оперативне втручання в даному разі є неможливим. Спіймали вандала. У Кривому Розі затримали чоловіка, який пошкодив пам'ятник жертвам Голокосту. Він облив його фарбою. Поліцейські кажуть, злочин вчинено з хуліганських мотивів. Крім пам'ятника, чоловік пошкодив у Кривому Розі ще декілька об'єктів. Щоб затримати підозрюваного, правоохоронці разом з працівниками СБУ опрацювали відео з понад 50 камер відеоспостереження. Великі прапори, синьо-жовті букети та державний гімн. На Дніпропетровщині, як і по всій Україні, сьогодні святкують День Соборності. Урочисті заходи традиційно розпочалися біля пам'ятника молодому Тарасу Шевченку. До них долучилися представники влади, народні депутати, керівники силових структур, представники релігійних і громадських організацій та небайдужі містяни. Акт злуки з УНР і УНР проголосили 22 січня 1919 року. Українці про соборну і незалежну державу мріяли протягом століть, тож акт злуки став уособленням мрій багатьох поколінь українців і закарбувався в нашій історії. Це така подія, яку ми маємо сьогодні пам'ятати. А головне, знаєте, що зараз прийшла цікава така аналогія, а головне, ми маємо це трансформувати в сьогоднішній день. От сьогодні, як ніколи, нам от потрібна ця єдність, об'єднання, День Соборності вже в іншій державі, величній державі, тисячолітній державі, шляхетній державі. Це саме головне. Платимо за газ по-новому. З цього місяця дніпряни отримають два окремих рахунки за газ. Один безпосередньо за блакитне паливо, інший за його транспортування. Як розраховуватимуть ціну доставки газу, дізнавалася Лідія Дмитрашко. Вже цього місяця дніпряни отримують два окремих рахунки за газ. Перший – за саме блакитне паливо, другий – за його доставку. Нововведення стосується лише побутових споживачів – тих, хто використовує газ для приготування їжі, і тих, хто опалює ним приміщення. Фактично, тепер населення буде отримати два платіжних поручення. Одне від «Дніпропетровгазбуд», з якого буде виключена оплата за транспортування, і платіжка «Дніпропетровгаза» за розподіл природного газу. Оплачувати транспортування доведеться щомісяця, навіть тоді, коли газом не користуємося. Нагрузка основна на абонентів лежалася іменно в отопительний період, де потреблялось практично 90-80% газу. Зараз ця сума розподілена рівномірно по всім місяцям. Плата за доставку газу для кожного споживача розраховується індивідуально. Обсяг газу, спожитий за минулий рік, ділимо на 12 місяців і множимо на діючий тариф за транспортування блакитного палива. Отримуємо вартість доставки газу до помешкання споживача. До 30 червня ціна доставки одного кубометра газу – 66 копійок, з 1 липня – 77. Лідія Дмитрашко, Костянтин Кесар, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий». Просвітницька акція музею АТО та Міністерства інформполітики. Школам області передають книжки про війну на сході України. За півроку навчальні заклади Дніпра та Кам'янського вже отримали понад 5 тисяч видань. Новенькі книги в одній з дніпровських шкіл розглядала і наша знімальна група. Дніпровський НВК номер 36 першим отримав подарунок від музею АТО. 25 книжок про війну на сході України учні і педагоги використовують у навчальному процесі. Ми, педагоги, отримавши книги про воєнні події,
на сході України виробили для себе таке завдання і розробили цикл літературних хвилинок, години спілкування, уроки позакласного читання. Для учнів це ще одна нагода дізнатися більше про ситуацію в країні. Видання призначені для читачів будь-якого віку. Школярі читають з захопленням. Я хочу розповісти про одну із них, а саме про книгу Наталі Нагорної «Повернутися з війни». Це книга про людей. Про життя людей на фронті та після нього. А мені найбільше запам'яталася книга Олександра Мамолоя «Воєнний щоденник». В ній розповідається не про якихось героїв чи святих людей. Розповідається про звичайних українців, котрі боронять нашу країну на Сході. Книги у подарунок – це спільна просвітницька акція Міністерства інформполітики та Дніпровського музею АТО. Організатори розповідають, відправляють книги усім навчальним закладам, які їх замовляють. Працівники музею радіють, що видання не залежуються на поличках, їх активно читають. Музей отримує листи з малюнками та відгуками, в яких юні читачі діляться враженнями та висловлюють вдячність. Приємно отримувати відгуки саме від дітей. Тобто навіть не коли навчальний заклад нам пише якусь подяку, а коли ми приходимо в музей і бачимо, що до нас знову надійшли листи від маленьких наших читачів з вдячністю і з малюнками. Найближчим часом планується передати книги у найвіддаленіші райони та об'єднані громади області. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до наступної зустрічі в ефірі.